поверненням на X-Factor. Просто зараз мить оголошення вашого вибору. І цікаво, і страшно, але маємо це зробити. Панове судді, звертаюсь до вас і запрошую вас за лаштунки, щоб підтримати ваших конкурсантів. Вони на вас чекають. Будь ласка. Вперше за всю історію українського X-Factor'а у фіналі представлені усі категорії. Отже, гучними оплесками зустрічайте наставниця категорії «Колективи» Настя Каменських та ZBC Band. Олег Винник і Оля Жмуріна. Старший за 30 – Дмитро Шуров та Марк Савін. Андрій Данилко і Діма Волканов. Я вас вітаю ще раз. Не буду довго тягнути, одразу до справ. Протягом наступного тижня боротися за перемогу зможуть тільки двоє. Зараз у довільному порядку. Тобто незалежно від того, як розподілилися місця у голосуванні, я назву два імені. Ті, у кого наші глядачі вірять найбільше. Отже, першим суперфіналістом X-Factor'а у 2018 році стає ZBC Band! Ми вас вітаємо, молодці! Тепер ми всі знаємо, що у вас шкарпетки з дірками. Ой, вибачте, я помилився. Набіжіть, готуйтеся. Шаленіє від радощів Настя Каменських. Зняла взуття. Зняла взуття, знімай кофту. Окей. Ну що ж, продовжуємо. Ух, як напружено. У боротьбу за право називатися найкращим співаком 2018 року. За тиждень
виступатиме. Вступатиме Діма Волканов. Дімо, ми тебе вітаємо, ти у суперфіналі. Ось так. Підходьте до мене ви ближче, або йдіть далі. Друзі, це ваш вибір – зупинитися за крок до суперфіналу. Я переконаний, що цим двом трішечки образливо, напевно. Але ж, Марку, Олю, це аж ніяк не означає, що ви програли. Тому що ви одні з найкращих. Тисячі людей, мільйони людей люблять вас і вже ніколи не залишать. Олю, я хочу тобі надати слово, якщо тобі є що сказати. А я впевнений, що є. Підходь до мене, будь ласка, ближче. Тримай мікрофон. Дякую. Я не буду говорити багато. Я, по-перше, хочу подякувати своєму наставнику, який завжди давав мені найкращі поради у світі. І я старалася дослухати і робити все можливе. Дуже вам дякую. Від щирого серця. Просто такої підтримки неможливо навіть уявити собі. Дякую за можливість стояти на цій сцені і робити те, що я люблю більше за все. І скоро побачимося на концертах. Дякуємо тобі. Олеже, будете щось сказати? Оля, так сталося в «Х-факторі», що найсильніші двоє співаків потрапляють знову в такі речі. А, до речі, ви будете співати пісню за ще, так? Значить, все буде дуже добре. Я хочу що сказати, що втретє ти потрапляєш в цю номінацію – це іспит. І оцей бій в «Х-факторі», я хочу сказати, що це тільки все починається. Все життя ти будеш боротися. Марк, так само і ти будеш боротися. І всі бої ви будете вигравати. Найскладніший бій – це бій самим собою. І я вам бажаю, щоб цього бою ніколи у вас в житті не було. І скажу одне. Не дай Бог, хтось із вас сьогодні піде з «Х-фактора». Я скажу відверто. Ви боролися, а значить ви не програли. Ви будете боротися все життя. Я вам цього бажаю, тому що без боротьби не буде ніякого смаку, не буде ніякого щастя на сцені і не будете ви нічого доводити. Це нормально абсолютно, і я щасливий. Я бажаю вам сцени, я бажаю вам оцього кайфу, як каже Діма. Боріться і несіть людям щастя. Марку, хочеш щось сказати прихильникам? Чи, можливо, не будеш нічого казати? Давай, все, давай, давай. Звісно, буду. Добрий вечір ще раз всім, друзі. Я очень рад, что мы дошли до финала. Спасибо всем, кто меня поддерживал, кто голосовал. Ни в коем случае не расстраивайтесь. Главное, чтобы моя мама не плакала. Мамуль, я тебя самое главное прошу, не плачь. Как бы здесь есть правила, и мы подчиняемся этим правилам. Ничего страшного не произошло. Я счастлив. Спасибо большое моему наставнику. Спасибо большое Диме Шурову. Давайте погромче, друзья. Спасибо. Спасибо большое Олегу Анатольевичу.
Серьезно, эти люди для меня открылись в этом шоу по-новому. Спасибо большое всей команде X-Factor. Я очень рад, что я попал сюда. Здесь действительно тепло. Здесь семейная обстановка. Давайте погромче поаплодируем, друзья, всей команде. Елена Николаевна, не расстраивайтесь и не плачьте. Всем спасибо, всех люблю. Ну, дійсно, в нас особливого суму немає, хоча це як закінчити університет, а не отримати диплом. Але я вважаю, що ти вже всьому, що треба, навчився. Марк – найстабільніший учасник X-Factor, якого я взагалі в житті бачив. Він весь час давав щось більше, більше, більше. І я точно знаю, що зараз казка під назвою X-Factor для тебе закінчується, далі наступає реальність, але в тебе є все, щоб в цій реальності стати тим, ким ти захочеш. І, блін, в тобі реально є все. Ти можеш бути... артистом. Ти можеш бути, ким ти ще хочеш бути? Не ким. Артистом. Марк буде лише артистом. Я тобі бажаю всього, і я тобі вдячний за те, що ти був тут зі мною. Марк – переможець. Але просто так ми з вами не попрощаємося. Попереду для вас, для всіх нас, прощальні пісні від Марка Савіна. О, ще раз, о! Прощальні пісні ми ще раз почуємо. Ці голоси на нашій сцені. Оля Жмуріна та Марк Савін заспівають для нас сьогодні. І першою це зробить Оля Жмуріна.